Романом Микитюком, як і з будь-яким депутатом обласної ради, я зобов'язаний спілкуватись. І коли сфотографували мене при виході з обласної ради, я не бачу тут нічого дивного. Є ще 78 депутатів, крім мене і Микитюка, з яким я можу вести розмову в будь-якому місці. Що скажу до Микитюка? Незалежно від того, чи це був би Микитюк, чи це був би Іванов, чи Петров, чи інша якась будь-яка кандидатура, якщо людина попадає під закон про люстрацію, вона категорично не має права займати керівної посади в державних органах. Це моя така позиція. Щодо Романа Микитюка, ми з ним, він ніколи не звертався до мене, і ми з ним це питання про його призначення чи звільнення з будь-якої посади не обговорювали.